За 4 роки війни, що говорити можна? Ми втрачаємо, звичайно, що людське життя. Але я вам скажу, що ситуація, звичайно, ще непроста. Але ми захищаємо рідну землю. Що там бачите? Бачите те, що війна і як люди живуть в різних обставинах, і те, що є речі, які вроді здаються, звичайно, що занадто простими, але їх не вистачає. Якби розуміння того має бути. Те, що нам дуже потрібна психологічна реабілітація, те, що потрібно сприйняття суспільством тих людей, які повертаються. Не завжди потрібні великі гроші. Деколи слово «дякую» дуже багато означає для тих солдатів, які повертаються. Ми продовжуємо свою волонтерську діяльність, люди звертаються, ми намагаємося допомагати. Коли ти десь там далеко, за тисячі кілометрів від дому, і тобі привозять малюнки, якусь домашню їжу, якісь теплі речі, тому що наближається зима. І що би там не було, так, звичайно, наше забезпечення, воно трохи покращилось. Але є речі, які пошкоджуються, які необхідні ще на вчора, тому що заявки там з міністерства не виконуються довше набагато. А життя і здоров'я, воно потребує захисту кожного дня. Тобто зараз потрібні противірусні ліки, там теплі речі, там продукти харчування, ті, які є вдома, а не ті, які в жестяній банці закатані. Хочу перш за все подякувати людям за те, що відгукуються, і за те, що є небайдужими до тої ситуації. Тому що з приводу суспільства і відношення ситуація непроста, але в більшості допомагають майже ті самі люди. І тому так складно. І говорити можна багато, що все у нас погано, але кожна людина повинна починати з себе. І я і мої колеги, в принципі, по такому принципу працюємо, що ми починаємо з себе, перш за все, а вже далі говоримо про те, що про інших, там, скажімо, людей. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля-Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.